солдати, там назвемо їх, які виконують іншу роботу. Це бухгалтера, це забезпечення, хтось завозить, ну і так далі. Там хтось столярку привозить, хтось їсти готує, хтось йому зарплату нараховує і так далі. Не, якщо ми мобілізуємо людей, це не означає, що вони всі мають бути на фронті. Дуже багато людей просто від нас тікають. Вони бачать, ідуть напроти нас, побачили, що йдуть там в військовій формі і просто звертають, знаєте, різко поверніть направо або наліво. Ну, тобто отак от себе люди ведуть. Просто спілкуємось на добровільних засадах. Хто погодився поспілкуватися, надати свої дані, будь ласка. Ну, дуже багато є відеороликів і взагалі фотографій, де людей, скажімо, пакують в бусики, там завозять кудись там і так далі, проти їхніх волі, переконань і так далі. У нас такого немає, ми просто спілкуємось. Ну, хлопці, дівчата, всі втомлюються, всіх треба міняти. Ми маємо також відпочивати, а не сидіти по півроку на нулі і чекати, що хтось там щось прийде і може щось там якось виведуть, ну, ротацію якусь зроблять. Ну, це ж також, ми вирабатуємося елементарно. Звісно, що нам потрібне і поновлення, і відновлення, і просто підсилення нам потрібно. Людей не вистачає катастрофічно, звісно. Мене не чують, люди не розуміють, про що я кажу. Ну, звісно, що це добре, що тил є, що він працює, що тут безпечно, це дуже добре. Але є також якісь перегиби в цьому питанні. І знаєте, іноді це виглядає як перше время чуми, от чесно.